Це глядачів на АТВ кабінет міністрів України 5 лютого цього року скасував необхідність погодження з депутатським корпусом обласних рад України, дозволів на надання родовищ корисних копалин загальнодержавного значення у користування інвесторам. Саме про це сьогодні ми говоримо в нашій студії. І сьогодні гість Микола Войтенко, депутат Сумської обласної ради, голова постійної комісії з питань житлово-комунального та дорожнього господарства, будівництва архітектури, надзвичайних ситуацій, енергоефективності та енергозбереження. Микола Григорович, я вас вітаю. Давайте розпочнемо наш ефір з цитати прем'єр-міністра. Отже, Олексій Гончарук, як він коментує рішення, яке прийнято кабінетом міністрів, ліквідували корупційну складову в галузі видобування. Це значно сприятиме залученню інвестицій. Ми скасували погодження облрадами надання родовищ корисних копалин загальнодержавного значення, адже насправді облради часто відмовляли інвесторам, зокрема державним компаніям через корупційні мотиви. От Давайте нагадаємо глядачам, які корисні копалини видобуваються на Сумщині, і якими корисними мотивами користувались ви, коли надавали дозволи на видобуток нафти, газу і там інших, інших родовищ? Дивно, взагалі, чути від цих людей ставленників транснаціональних, фінансових, в основному спекулятивних міжнародних груп, а в народі, як кажуть, соросята. Тому в чому корупція заключалась? Позиція Сумської обласної ради завжди була, що ті компанії, які видобувають нафту, газ на території Сумської області, вони повинні заключати договори про соціально-економічний розвиток з тими селами, районами, де вони це видобувають. Ну, Сумська область взагалі-то. Завжди славилася видобутком і нафти і газу. Ми видобували завжди близько 50% всієї нафти України і природного газу десь 6-8 в різні періоди. Я вам скажу чесно, це десятки мільярдів гривень надходжені в державний бюджет і від ренти, від інших податків. Але ж, а що перепадало, то області чи району, чи селі ці надра, які, mm. до речі, по конституції наложать, належать народу України. Да нічого не, взагалі ми не отримували. Ми билися 3-4 роки з тим, щоб, врешті-решт, минулому році держава пішла на зустріч місцевим громадам і дала 5% лише від доходжень бюджету від ренти. Тобто є на 105 йде в державу, і там київські чиновники краще, звичайно, знають, де водогон побудувати, де дорогу розбили нафтовики, де там інші екологічні наслідки від цієї діяльності. І тому ну, дивно взагалі це чути. Сумська обласна рада завжди стояла на захисті інтересів людей, тому що видобуток і нафти, і газу, особливо, чи іноземними компаніями, та й українськими наносить значну шкоду екології регіону. Наносить значну шкоду якості питної води. Ми знаємо, ви вдумайтесь, за останні роки у нас зникло 60 водомищ. Ставки, озера, саме от таке кричуще от Лебединське озеро. Це його вже велике, немає. його вже практично немає. Тобто, наносячи такі колосальні збитки і екологічний урон нашій території, вони взагалі хочуть, щоб ми ніякого відношення до цього не мали. А я хочу звинуватити оце сьогоднішній правячий режим в тому, що вони працюють в інтересах іноземно-фінансових корпорацій, фінансового капіталу. І оце вони оцим своїм рішенням, щоб ми ніяк не впливали на це, хочуть пороздавати ці надри, які належать народу України, хочуть роздати цим міжнародним там, компаніям своїм. Я дивився, хто подав заявки, наприклад, по Ахтирському району на видобуток нафти і газу. Це компанії з іноземними назвами. Ну, можливо, там і наші олігархи задіяні, які в офшорах зареєстровані, куди податки йдуть? Туди і все. Тому тут центральній владі потрібно задавати питання, щоб вони вдіяли в інтересах народу і жителів тих регіонів, де видобуваються такі величезні запаси нафти і газу на мільярди гривень. А люди від цього не отримують нічого, лише хвороби. Ви знаєте, що у нас в тих регіонах, де добувається нафтогаз, великі запаси уранових руд. Це дуже впливає, тому що на онкозахворювання найгірші, найгірше, да. якість питної води. У нас в колодязях, ну, майже по всіх районах, особливо в нафтогазоводобувних, якість води не відповідає санітарним нормам. А в деяких випадках вони привищення там, шкідливих речовин в рази. А навіть і в десятки разів. Ну, я... І замість того, щоб піти людям назустріч, ми ж не проти, щоб видобувалися нафтогаз. Але нафтовики нанесли шкоди екології, ліквідуйте. Дорогу розбили своїми там, газовозами і великими машинами, які труби бурові возять. Зробіть дорогу чи мости, е... чи нема води в людей пропала в Колодязяк. Побудуйте централізований водон. Так же вони робилось. Був договор про соціально-економічну співпрацю в Сумської області, де йшло, десь порядка 20 мільйонів в рік, це до 2013 року. Потім вони взагалі ні копійки не платили ці роки, а потім оце 5% там, кинули, як от, собаки, кістку. І мовчіть, і, і не лізти туди. Ми самі будемо в Києві роздавати ці надра, а місцеві громади, щоб взагалі ніякого відношення не мало. А люди де хворіють? Проблеми де? Дороги ж. Жителі Сумської області, особливо сільської місцевості, їздять по цих дорогах. Там дорогами їх як -то, важко назвати. Хто їх розбивав? Нафтовики і аграрії, які возять захмарені вантажі. Ну, я пригадую, десь у 2008 році от на території Тирського району була така всеукраїнська нарада, де збиралися представники нафтогазоносних регіонів України обговорити екологічні і соціальні проблеми от нафтогазовидобутку. І дійсно говорили про ці проблеми, що йде вода з колодязів, або вона з нафтою, люди її достають, а там нафта плаває. Про те, що екологія дуже Ну, небезпечних таких уже досягло масштабів забруднення територій, те, що виводяться за бороту сільськогосподарські землі, бо вони залиті цією нафтою. І власне приймалась ціла купа рішень, тоді як резолюція, але я так зрозуміла, що з того часу нічого не змінилося. Да, і дивіться, на о... жаль, тільки погіршується. Я вам скажу, навіть якщо в колодязі більш-менш нормальна по якості вода, вона падає рівень, і жителям сільської місцевості потрібно там кож... кожного кожного рік-два ну, підкопувати колодязі. Це там Вони ж кольця такі йдуть одне-два, а це порядка там, 10 тисяч гривень. Це велике навантаження на цих людей, де в городах, як кажуть, видобувають отакі мільярди гривень і їм нічого не дають. Люди ж це бачать і обурюються цією несправедливістю. А тут ще ніякі ганчарюки, які реформатори в лапках, тут нам розказують, що десь корупція. Угу. Чому корупція? Те, що ми хочемо, щоб е, е, ті підприємства, які видобувають нафту і газ, щоб вони за собою як кажуть, прибирали ті негаразди, які вони створюють людям? Ну, дивіться, ще якщо продовжувати цитати прем'єр-міністра України, відтепер інвестори зможуть планувати свою діяльність завчасно. Уряд дозволив резервування земельної ділянки для видобутку корисної копалини ще до виставлення її на аукціон. От ваша думка, чим обернеться О, це ж є корупція це рішення уряду, і як от тепер? Тобто контроль обласних рад за видобутком, за культурою надрокористування вже немає. Що ми отримаємо? Ну, ми отримаємо те, що в Києві, в царкиті, київській, будуть навіть до аукціону вже визначати, хто ж там буде своїм роздавати. Да, да, да. Своїм роздавати. Я більше, ніж в що Це той список, про який ви Зайдуть ви? американські інші закордонні компанії, які будуть видобувати нафту, газ, в бюджет там будуть щось платити, останні кошти виводити за кордон. І населення місцеве нічого не отримує. Ті 5%, відсотків, які вони платять ренти, там вони до речі, хочуть забрати цю, навіть 5%. відсотків. Там йде ну, 2,5% в обласний бюджет, півтора в районний, і в сільський бюджет 1%. відсоток. Ну це копійки. На неї ні водогон не побудуєш, ну в людей води нема, якість не та, а за неї нічого не побудуєш. Ну тоді ми точно перетворимося у сировинний придаток. Та ми вже перетворилися. Е, ну, підприємства і... не працюють. Промисловість падає вже останні півроку. Ну, 4-5 місяців, і при тому дуже серйозно. А вони, мамо, ці реформатори розповідають казки і байки. Ну, економічне зростання нам обіцяють на рівні 3%, ви вірите? Та це ну, вони завели народ, який, звичайно, за ці роки зневірився в усіх, як кажуть, політиках, і політичних силах, і президентах, і тому, як кажуть, повівся на виборах оці красиві гасла й обіцяночки. Але люди ж. Ну, ж напевно знають і повинні знати, що у у нижчих слуг нету вас на виборах обманули. Ну, на жаль, люди цього ще не розуміють. Давайте продовжимо. От ви вже сказали, зараз згадали Конституцію про те, що за Конституцією, а це закон прямої дії, який безумовно має виконуватись на території держави. От за Конституцією надра належать всьому народу України. Тепер інвестор зараз ділянку, яку захотів, викачав все, що є, без згоди громади, да, і отримав собі прибуток, скажімо так. Але, от інше питання сьогодні децентралізація. і Ми говоримо про те, що владу на територіях ми віддаємо місцевим громадам, а місцеві громади ніяк також не можуть впливати на оці процеси, які, про які зараз от уряд ну якби започаткував цим своїм рішенням. І що тоді? Ну ви розумієте, що це на це гасла, це красиві слова, що децентралізація на самом ділі проходить централізація, жесточайша При тому ми тільки що проводили нараду з голови бюджетної комісії. Розбирались по дорогах не державного значення, місцевого значення. Що робить Кабінет міністрів? О, там в Києві сидять дядьки і хочуть розпоряджатись, деяку дорогу будувати, де що там ремонтувати, скільки ремонтувати. Ну це ж смішно. Вони не знають, де ти район, де те село. І вони будуть визначати, де що ремонтувати. Ну, це районні чи сільські, чи обласні депутати гірше від них знають, де потрібно, до якої школи, до лікарні, дорогу зремонтувати. Ну це ж абсурд. Ніякий. ну, от на обласний бюджет сьогодні е, поклали обов'язок фінансування там, всіх ПТУ, а їх 29, це 175 мільйонів, там, медколеджі, а грошей ні копійки не дали. З 1 квітня у нас припиняється фінансування да, а ми, госпіталя. А ми власні доходи пускаємо на фінансування цих державних структур. ПТУ, медколеджі це державні структури. Чому ми повинні фінансувати? Кошти у нас вимивають. І там в Києві все ділять і розказують ще комусь про корупцію, про яку корупцію тут взагалі можна розповідати? Корупція там завжди була і, і буде вона. Ну, власне, от ви представник обласної ради сьогодні, і безумовно, ви вже обговорювали це рішення уряду. Чи буде якась реакція, чи будете ви писати якесь звернення, пояснення? Взагалі, от, чи може обласна рада якось діяти в цих умовах, так само скооперувавшись з обласними радами інших регіонів, щоб, ну, я не знаю, протестувати проти такого рішення? Все-таки обласна рада, це можна сказати, що такий колегіальний орган, який представляє інтереси області, да? і відстоює інтереси області. Проблема в тому, що київські чиновники ми писали десятки, а може і сотні звернень до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. Навіть, можливо, навіть не читають. То на клеркам якимось розписують. Відповіді внятної навіть нема по тих проблемах, по які сьогодні є. Чи в медицинській галузі, чи в інших проблемах, які сьогодні, як кажуть, рухаються до нас. Тому ну, взагалі нема розуміння, як. Що будувати, яку країну, як розвивати, як зайнятися там, економікою, щоб вона розвивалася, промисловістю. Ніхто ж цим не займається. Аби все продати, роздати, от сьогодні вже приймається рішення, там, землю продати, там, стратегічні підприємства роздати, ну на це ж ума багато не треба. Ламад не будувати. Ще під загрозою центральній районній лікарні закриття. Більшості відділень. Ну, не Недригайлів вже всі люди отримали повідомлення про те, що вони будуть Ну, В нас виходять їх ці, реформатори, ці. для них же люди це ніщо. Для них охорона здоров'я, освіта це бізнес. Не виховання там, дітей, не навчання дітей. Для них це бізнес. Ну, Ви розумієте, що навіть Конотопська чи Шосткінська центральна районна лікарня вони не зможуть надавати ну, нормальні послуги. там. Чи інфарктникам, чи інсультникам. Ну, ви розумієте, ну як з Сиренабуди, чи там Списарівки за 300 кілометрів везти в Суми, інсульту людини трапилось. Ну, по наших дорогах. Ну, це ж просто людина не виживе. І отак вони плюють на тих людей, роблять все під виглядом того, а, а все переводиться на бізнес, сконцентрували всі фінансові ресурси і по всіх напрямках так. По дорогах теж саме. Самі все там ділять, хочуть, щоб... А на нас потім всіх, як то кажуть, собак вішають і всі негативи. Хотять нашими руками закривати всі заклади і, нести і гроші за це не дають, як то кажуть, ну, бюджет. І щоб ми несли за це відповідальність. Дякую, Микола Григорович. Тема сьогодні у нас не дуже приємна, мало оптимістична. Поки що ми не знаємо, які, буде які будуть наслідки цього рішення уряду. Про я нагадаю, сьогодні ми обговорювали, що уряд скасував необхідність погодження з депутатським корпусом обласних рад дозволів на надання родовищ корисних копалин загальнодержавного значення в користування інвесторам. Ну будемо дивитись, що з цього вийде. На цьому поки що дякую Нічого вам. хорошого не вийде. Дякую глядачам, що дивились. Залишайтесь на телеканалі АТВ.